2014 році Миколаїв, по суті, дав старт потужному волонтерському руху. І гостя нашої студії Ірина Абрамова була і залишається однією з тих, хто піклується про наших військових, як про рідних дітей. Безсонні ночі, переживання, збори коштів і спорядження, поїздки на передову – у нашої гості чималий досвід і велике серце. Доброго ранку вам, вітаю вас у нашій студії. Дуже вас раді бачити у нашій студії. І що хочу зробити, перш за все, це передати велику подяку і привіт від наших маленьких миколаївців, учнів 51-ї школи. Передають вам ось таку лялечку із своїми побажаннями і передають малюнки для ваших підопічних. Ми знаємо, що вони завжди із нетерпінням чекають ось таких подарунків і привітів. Вони дуже їх чекають і бережуть, і це свого роду беріг, і тому, якщо ви навіть не проти, то навіть цю ляльку-мотанку ми також передамо хлопцям. Ну, чесно скажу, буває так, от приїжджаєш до їх, а отакі ляльки-мотанки в їх в БТРах, в танках, в БМПшках, в бліндажах, вони всі є, вони їх всі бережуть. Ми дамо вам іще. Дітки підготувалися і зробили гарні подарунки. Ірино, а як ви почали займатися саме волонтерською діяльністю? Як ви прийшли до цього? Ну, тут було б, певно, правильніше сказати, ми не займалися волонтерською діяльністю. Ніхто не думав про те, навіть зараз не дуже так може зручно казати, що волонтер, ну, так, таке слово є, воно таке прийняте в суспільстві зараз. Але ми просто допомагали, ми всі добровільні помічники. А яка причина була? Не кожен отак взяв і поїхав на передову, зібрав те, що вдома було, і по сусідах, і поїхав до хлопців. А ви поїхали? Ви знаєте, коли перша техніка виходила ще з Криму, коли наші військовослужбовці, кадрові військовослужбовці виходили з Криму, то ми всі бачили, на які техніки вони виходили, і вони звідти виїжджали з сім'ями з пустими руками. І от коли ми це все побачили, ми розуміли, що ця ж сама техніка йде на війну. І ми бачили, що в їх є, що нема. Ми просто, ну, це був, як кажуть, порив. Не тільки мій, нас же дуже багато в Миколаєві. І що ви зробили? Ну, що ми зробили? Ми почали збирати спочатку саме найнеобхідніше, що потрібно було. Ми допомагали, коли вони розселялися найнеобхіднішим їм. Потім ми вже якось здружувалися, хлопці уходили на війну, виникали нові проблеми, нові потреби, і ми всі допомагали. У нас багато таких. Миколаївці, здається, показав приклад ось такого гуртування. Він був одним із перших, тому що, власне, до нас прийшли кримчани, виходили військові з Криму і сюди переїжджали. І їм потрібна була допомога людей. Ну, бачите, ви самі відповіли на питання, чому Миколаїв найбільший, перший. Я хотіла б почути саме про вас, саме вашу історію, і відкрити її для наших глядачів. Та не було ніякої такої історії, не було такого, щоб ось була якась подія, яка повністю сколихнула життя. Ні, воно якось от пішло і пішло. А про що ви думали тоді, 2 роки тому, і що вас турбує зараз? Що тоді, що зараз, ми думали про те, що є наші захисники, про те, що в країні йде війна, неоголошена війна. Я останнім часом вже просто не можу чути, коли кажуть АТО, АТО, АТОшники. Є військовослужбовці, вони несуть службу, вони боронять нашу державу, вони гинуть, вони калічаться. Їх дуже багато, наших хлопців таких, які пройшли через це все. Це справжня війна. Це ж справжня війна, дуже тяжка війна, тим більше, що вона не оголошена. Тим більше в напіврозграбованій країні це дуже тяжко. Ви розумієте, що кожен постріл, кожен снаряд – це кошти, кошти, кошти і кошти. І як завжди, ну, коли вибирають, на що ті кошти будуть витрачені, то в першу чергу вони будуть витрачатися на найнеобхідніше, на війну. Ну, таке. А те, що вже ми можемо от себе допомогти, увагу, частину свого тепла, турботи, це ми вже робимо. Ну, і, звичайно ж, те, до чого не доходять руки нашого Міністерства оборони. Просто цього не вистачає, країна не була готова до тої війни. Ми бачили ваші фотографії,
вони в різних місцях нашої країни. Де ви були от з вашою допомогою? Що бачили, що найбільше вразило, що запам'яталось? Знаєте, що найбільше вражає? Що немає якогось переполоху, переляку, ще чогось немає. От там, на відміну від міста, там є повна згуртованість і розуміння того, що йде війна, і кожен робить свою роботу. Там все зрозуміло. От є ворог і є наша країна. Що було нагально необхідним на той момент? Що ви збирались? Чого починали? Ну, 2014 рік і зараз 2016 рік – це різні роки. Тоді взагалі не було нічого, тоді склади були пусті. Тоді не було тої логістики, яка вже навіть зараз з'явилася в нашій державі, в Мінобороні, в Генштабі. Того не було. Велика дяка волонтерському десанту, цим неймовірним людям, які зробили те, що і роблять те, що вони роблять, і про те, що зараз міняються і сухпайки, і забезпечення армії змінилося. Тоді не було в 2014 році, ну, як кажуть, ні води, ні хліба, ні вдіться, ні техніки, ні всього іншому, те поломане, те ще якесь. Тоді так було. Зараз уже інша армія. Хоч багато чого не вистачає, але той, хто пам'ятає 2014 рік і 2016 рік, це дві різних армії. Держава зараз більше приділяє увагу забезпеченню армії і військовослужбовців. Але так, волонтерам все ж таки робота, хоч ви не любите це слово волонтер, але без нього не обійтися. Все ж таки також є робота. Чого потребують військовослужбовці зараз? Як завжди, є велика нестача техніки, запчастин. Вся волонтерська техніка, яка передавалася, вона також потребує ремонту. Це тепловізори, це блоки живлення, це акумулятори, те, чого зараз, ну, от, не вистачає. Техніка, запчастини до техніки, ремонт цієї техніки. Оце основне, чого зараз не вистачає. Тож, є робота для рук волонтерів? Є. Будете і далі працювати? Будемо і далі працювати. А миколаївці продовжують підтримувати? Так, по-перше, миколаївці дуже-дуже сильно підтримують волонтерський пост, який ми створили ще на початку літа 2015 року, коли через Миколаїв велика кількість бійців пішла. Ну, зрозуміло, що це потрібно, це дуже необхідно. І я можу сказати одне, що на сьогоднішній день вже, ну, вже майже півтора року функціонує цей пост волонтерський на залізничному вокзалі, на автовокзалі. Тисячі бійців, ну, взагалі більше, якщо рахувати і автовокзал, і залізничний вокзал, то через ці пости пройшло, ну, більше 70 тисяч осіб за цей час. І можу сказати одне, от зараз допомагає асоціація підприємців, допомагає хлібзавод, уже давно нам, ну, забезпечує повністю хлібом, а все інше, оці всі тисячі людей у Бігріті, пригощають їх, чим можуть, що є на сьогоднішній момент, це все тільки наші миколаївці. Це не те, що ми там, які були біля витоків цих постів. От зараз, до речі, залізничним постом майже повністю опікується Валячка Тарасюк і Свєта Малько. Ми більше приділяємо уваги якось, ну, нашій армії там, на передових позиціях. А дівчата продовжують тим опікуватися, і цим опікується дуже-дуже багато миколаївців. Ми колись спробували складати список людей, які допомагали от тільки волонтерським постам, тільки постам, не рахуючи передової, то десь до 500 отак от дійшли, вже потім збилися. На жаль, час нашої програми обмежений. Ми не можемо розповісти всі справи. Хотілося б поговорити і про полігон Широкий Лан, і ще про багато чого, і про піст. Але воно все взаємопов'язане. Так, у нас маленька студія і обмежений час. І ми не можемо запросити і подякувати всім волонтерам і всім громадянам, які підтримують наших військовослужбовців. Але у вашій особі приймайте привітання, тому що сьогоднішнє свято, День захисника вітчизни, це і ваше свято, Ірино. Ну, дякую, по-перше. А по-друге, ну, це не наскільки наше свято. Я вважаю, що ми
повинні подякувати всім тим хлопцям, які боронять нашу державу. Ми повинні їм подякувати за те, що мої діти можуть сьогодні спокійно ходити до школи, що діти можуть ходити до дитсадочків, про те, що ми можемо працювати кожного дня і допомагати нашим хлопцям. За наше мирне життя сьогодні в Миколаєві велика подяка кожному хлопцю, який боронить нашу державу, який ціною своїх життів подарували нам оце спокійне і мирне життя зараз в Миколаєві, ну і по всій іншій Україні. Ми дякуємо також нашій гості і бажаємо в її особі усім волонтерам, усім небайдужим громадянам здоров'я і мирного неба над головою.